На Рішелєвській у будівлі Інституту стоматології сталася масштабна пожежа. У п'ятницю приблизно о 5 ранку до служби порятунку надійшло повідомлення про загоряння в 4-поверховій будівлі. Зайнялася покрівля площею 800 квадратних метрів. Рятувальники відразу ж евакуювали мешканців будинку. Загалом на вулицю вибігли 40 людей, зокрема дві дитини. Під час евакуації раптом вибухнув газовий балон. Вогняний стовп, за словами очевидців, здійнявся на висоту понад 20 метрів. Серед мешканців будинку загиблих та травмованих немає. Утім, під час гасіння постраждав пожежник, у нього забиття ребер та плеча. Через 3 години після виклику пожежу було ліквідовано. Під час гасіння пожежі близько 6 години 30 хвилин пролунав вибух. Характер вибуху та природа вибуху зараз встановлюється оперативно-слідчими діями. Внаслідок вибуху постраждав пожежний рятувальник першої частини, якого госпіталізовано з місця пожежі. Через 2 години пожежа була локалізована та майже через 3 години ліквідована. Також на місце події виїхав перший заступник одеського мера Анатолій Орловський. Він зазначив, що жителям будинку, чиї квартири постраждали внаслідок пожежі, буде надано допомогу.